Зараз чи маємо зв'язок з Донецьком? Там працює Сергій Стеценко. Чи маємо зв'язок з Донецьком? Сергію, привіт. Сергію, привіт. В тебе також, я знаю, гаряче, там досі захоплена обласна державна адміністрація. Їм також погрожували силовим сценарієм і говорили, що будуть штурмувати. Чи штурмували, чи звільнили вони приміщення обласної державної адміністрації? Тобі слово. Так, Володю, привіт. Сьогодні, попри обіцянки віце-прем'єр-міністра Віталія Яреми, за його інформацією, сьогодні до 11 ранку люди мали звільнити Донецьку обласну адміністрацію. Це передумовою цього було те, що було декілька зустрічей із силовиками та мітингувальниками, однак ні об 11, ні протягом дня Донецьку обласну адміністрацію не звільнили. Мітингувальники досі там знаходяться, так само вони знаходяться по периметру всієї будівлі. Всередині ж сьогодні мітингувальники проводили сесію так званої Донецької Народної Республіки. Вони там вирішували, що ж саме робити далі. Зокрема, вони попросили місцевих депутатів прийти на свої робочі місця і продовжити свою роботу, власне, виплати пенсії, продовжувати виплачувати пенсії та зарплати. Що ще повирішували в Раді Донецької Народної Республіки, дізнавалася моя колега, і прошу подивитися її матеріал. Ось такий вигляд сьогодні має Майдан біля захопленої обладміністрації. З динаміків лунає чайф. Далі ростуть барикади, зростає і кількість прихильників сепаратистів. Незважаючи на дощ, вони проходять сюди, аби підтримати проросійських активістів. Минає 11-та година. Саме на цей час напередодні були призначені переговори між владою та сепаратистами щодо звільнення приміщення. Та про них і прес-служба губернатора, і представники сепаратистів ані пари з вуст. Проте вже опівдні у захопленій ОДА розпочинає засідання Рада самопроголошеної Донецької Народної Республіки. Нам лише дивом дається потрапити на прес-конференцію, адже українські журналісти тут персони нон-грата. Нас ведуть повз щільний коридор охоронців. Парні, преса, йому на 11 етаж його ждуть. Пропустите, да? На 11-му поверсі, де зазвичай давав прес-конференції губернатор, сьогодні мовить Денис Пушилін. Він член Народної Ради самопроголошеної Донецької Народної Республіки. Оголошує, зброї не здадуть, будівлі не звільнять. Жодних поступок з боку загарбників Донецької ОДА не буде. Ба більше, вони самі починають вести перемови вже на міжнародному рівні. Донецька Народна Республіка, як независимое суверенное государственное образование, начинает процесс налаживания международных контактов и связей с определенными сопредельными странами и государствами всего мира, а также с международными структурами ООН и иными международными инстанциями. Своєю лідеркою сепаратисти оголошують дружину так званого народного губернатора Павла Губарєва, який уже другий місяць сидить під арештом у київському СІЗО. Сама жінка, за словами активістів, зараз перебуває з робочим візитом у Росії. За її кандидатуру тягнуть руки усі. Вже за кілька хвилин останні рішення Народної Ради з'являються на інформаційній дошці. Звідси громада дізнається про головне рішення сепаратистів – оголошення суверенної республіки. А у складі Росії чи України вирішить референдум, попередньо запланований на 11 травня. Референдум! Референдум! Оксана Головіна, Данило Богачов, програма «Вікна», СТБ.